Всім привіт! Всім Радий вас привіт. вітати на моєму YouTube-каналі Діма в Торонто. Сьогодні у нас буде інтерв'ю з Вовою, він розкаже трошки про своє життя. Ти ж Вова? Сьогодні у нас буде інтерв'ю з Вовою, він трошки розкаже про своє життя. Коротко так закину вудочку. Жив в Україні, поїхав в США, займався товаркою. Оказався в ітогі в Канаді по КУЕТ. Не знаю, як так вийшло, ну зараз все дізнаємося. Розбиратись будемо. Зараз будемо, да, розбиратись разом. Ну що, розкажи трохи про себе взагалі. Окей, ну що. Значить, мені зараз 19 років, живу в Торонто, в Канаді. Нещодавно ще жив в Штатах, в штаті Вашингтон. В принципі, що ця країна мені подобається, хоча Штати все-таки більше. Тобто я в Канаді вже другий раз, я був тут. А чого другий раз тоді? Я тут був у 22-му році. Ти приїжджав перед Штатами чи що? Так. Да. Я тут був в червні. Потім після того я приїхав, ну, типу, я прожив тут півроку десь плюс-мінус, і після того я переїхав в Штати. В штаті Вашингтон я жив десь плюс-мінус там майже рік. Ага. От. Окей, я зрозумів. Давай почнемо тоді з України. Розкажи про Україну. Ну, тобто, як давно ти поїхав з України взагалі? Ну, дивись, я виїхав у 22-му році. Перший раз я виїхав в десь травні. Мені здається, ні, в березні. В березні я виїхав в Німеччину. Так. Я в Німеччині був 3 місяці. Потім вернувся в Україну на якийсь час, тому що мені типу 17 було. От, я ще в школі вчився. Ага. І переїхав потім з Німеччини вже в Канаду. В Канаду. Ви приїхали сюди по КУЕТ? Так. Да. Прикольно. А чим в Україні займався? В Україні? Ну, перше, звісно, школа. Як без того, але тобто загалом... Тобі на момент початку війни було 17 років? Так. Да. 17 років, ну, ти говориш, що ти займався товаркою. 17 років займався товаркою. 14. 14 років займався товаркою. Як ти до цього взагалі прийшов? Зараз не буде реклами, як такої, ну ладно. Коротше, колись в Волошина клуб, якщо ти знаєш такого чувака. Волошина? Так. Ну окей, знаю. Я купив доступ в клуб десь в 19-му році. Була якраз корона, я поїхав на дачу, сидів і починав робити перші там магазини по дропу, типу там якийсь одяг, взуття і так далі. Потім з'явилася ідея, тому що я займався спортом, в принципі, мені це подобалось створити, типу, магазин спортивних товарів. От, і я його розвивав декілька років, плюс ще пробував себе, типу, SMM, таргетологом і таке інше. Тобто це інтернет-магазин, правильно розумію? Інстаграм? Це інтернет-магазин, був Інстаграм, також був сайт. Одностранічники, типу? Ні, у нас був, типу, повноцінний сайт, нормальний, але вийшло так, що один із засновників того сайту, він його стиряв і, типу, крав, коротше, дані людей і карточки. Ага, і потім продавав. Ну, типу того. І, коротше, ми закрилися з тим сайтом. Поняв. Ну, коротше, так, погано йде. Тобто, коротше, ти займався товаркою, скільки ти, до який період ти займався товаркою? 14 десь до 17. І чи нормально ти це приносило грошей? Хватало на життя? Ну, 14 років, я так розумію, витрати в тебе не особи були. Що там, батьки, ну, батьків живеш, типу в школу ходиш, батьки плюс-мінус там ще щось можуть одягнути, всі діла. О, а тобі на що там треба було? Мені? Я курси брав. Ти просто, типу, вкидав в себе далі. Я курси вкидував, да. От, просто якийсь розвиток, прикольно, в різних напрямках, та і все. Зрозумів, тобто ти займався товаркою, потім, я так розумію, почалась війна, і ви вирішите всі поїхати. Ну, я так, бо не тільки ти, а й твоя сім'я. Типу, майже. Вийшло так, що спочатку ми виїжджали в Німеччину, просто, типу, до моєї сестри, тому що її компанія, типу, як будинок знімала от, в Німеччині. І вона сама боялася жити. Ну, двоюрідна. Ну, а, типу, не рідна. Окей. От. І ми там прожили 3 місяці, а потім з'явилася ідея поїхати в Штати. О, сорі, в Канаду спочатку, подивитись, типу, як тут взагалом. От ми приїхали, в принципі, країна норм, але з'явилась можливість переїхати в Америку. У нас був спонсор в Вашингтоні, в штаті Вашингтон. От і ми полетіли туди. Ви всі полетіли? Ну, типу, я, мама, брат. Ага, ти, мама і брат. Окей. О, тобто ти приїхав в Канаду, скільки ви в Торонто? Ви в Торонто приїхали, правильно? Ми були в Міссісайзі, ну, типу, а, плюс-мінус. Окей. Ми були в Канаді десь 5-6 місяців приблизно. 5-6 місяців, потім ви получаєте спонсорство, летите в США. Всі разом там? Да. Окей. Чим займався в США? В США вийшло так, що в мене фігня була з документами. Я чекав на дозвіл на роботу десь плюс-мінус рік. А тоді ж вони дуже довго. Це зараз вони. То не то, що дуже довго. Мені 3 рази загубили мій work permit, його знищили і перевиготовили. І з 3-го разу він приїхав. Типа, тому я по там була можливість, коротше, працювати без work permit спочатку. Ага. От, ота от I-94 і так далі. Я пішов в магазин одягу, перше, що мене взяли, це була Zara. Скільки платили, якщо не секрет?
на той момент, я знаю, зараз зарплату підняли, ну, платили десь, давай скажу, в діапазоні, то, що в них писало в анкеті, щоб не жалілися, десь від 18 до 20 доларів. Це найнижча позиція, американська. 18-20 доларів за годину, ну, нормально. Ну, це, типа, найнижча позиція, але в них зараз зарплати, типа, значно підняли. Значно піднялись, окей. Тому, але загалом, в мене були інші варіанти роботи, але я чекав на документи, типа, на social, бо без нього працювати не можна. Це, типу, ідентифікаційний номер. Ну, і в мене були варіанти... Тут що в нас, як він тут називається в Канаді? Social Insurance Number. Тоже, там, да? Social Security, а, тут Social Insurance. Вот. І цей. Я чекав на нього, тому не міг піти. У мене були, типу, job offer, як пропозиції по роботі, там, мобільного оператора. Я в Apple ще подавався, але в мене не було дозволу, тому я туди не зміг попасти. Ну, англійська в тебе була ізначально по приїзду з України хороша? Англійську я вчу з 4 років. В принципі, ага. Загалом я її доволі сильно вивчав, плюс я також готувався до міжнародних іспитів ще коли ще в школі. Англійською. І крім того, в мене ще додатково мова французька. Ти ще й французьку знаєш? Ну, типу, колись знав, там А2, Б1 було, зараз так собі. А2, Б1, непогано, нормально. Тобто, ти знаєш англійську, ти вчиш із 4 років, плюс до всього знаєш французьку, українську, ну плюс російську. Типу 4 того. Мови. Прикольно, окей, ти приїжджаєш в США, працюєш в Зарі, що далі? Я там застряг, проблема в тому, враховуючи, що я застряг, я не міг рухатися. Я хотів перейти, я думав, от мені прийде work permit, там вже знаєш, як в тебе от, з твоїм UFU. От мені прийде за тиждень, за два, за місяць, тут раз не прийшло, два не прийшло, три не прийшло, і коротше так на рік затягнулось. Тому я вирішив додатково розглянути варіант з англійською. Що значить з англійською? Що ти розглядав? Типа преподавати? Спочатку викладати англійську просто, типу, як для досвіду, грубо кажучи, вчити людей. От. Скільки ти брав там? За, ну, я так розумію, ну, за годину ж також? Чи в Штатах я в основному брав, типу, як безкоштовно уроки, можна сказати, практично. Тому що мене просто цікавило попробувати це і подивитися, наскільки воно буде йти. Десь після Зари ти почав зразу... Ну, це одночасно було. А, працювавши в Зарі? Це було як додаткове, тому що в мене Зари було, типу, робочий день 8 годин. Година okay. ланч, і мені туди добиратись 2 години, назад 2. Ну, типу, порахуй. Типу, 11 годин в день, там 5 днів в тижні. Тобто в мене часу так багато не було. Тобто ти трошки преподававши англійську і працював в Зарі? Так. Да. Ну, непогано, непогано. А ти говориш за це, ну, що ви приїхали, ви в спонсора жили в США, чи ні. ви орендували квартиру там, да? І ні. дороге житло взагалі? Ще раз напомни, що за штат? Вашингтон. Вашингтон. Типу, ми жили в місті Кент, воно доволі дешеве, ну, відносно, да? Ну, житло все одно доволі дороге, типу, якщо дивитись, напевно, студію, десь 1800 американських, 1600 там, до 1900. Я б сказав, в штаті Вашингтон, може й до двох. Okay. Якщо одно bedroom і брати такі дешевші міста, то я б сказав десь в районі від там 2-300, і якщо дорожчі міста, там і до 2-900 американських. Ну, два bedroom ми дивились там вже 3-500, 4 і так далі. Нормально так, звісно. Дороговато, я б сказав. Ну, там зарплати інші. А чого ти вибрав Вашингтон штат? Там спонсор був, ми туди зразу їхали. А, ви їхали, тому що там спонсор. Типу, да. Ну, окей, я зрозумів. Тобто ти приїжджаєш в США, працюєш в Зарі, потім пробуєш англійську. Ще десь працював в США? У мене не було варіанту нікуди перейти, тому що не було work permit. Тобто ти не міг працювати? Та, там а що в Зару ти взяли? Як це? По I-94 можна працювати 90 днів. Да? Я пішов туди, мене взяли, ще не було 90 днів. Далі після того, який момент? Там пише, що ти можеш там працювати до моменту, поки тобі не видадуть work permit. Ага. Я можу працювати, але по факту я не міг вже нікуди інше піти, да, тому що в мене його не було. Я, типу, а I-94 вже вийшла. І типу, воно і ні туди, і ні сюди. Єдиний варіант, в принципі. Тобто, який в тебе на той час ти працювати там. Окей, і скільки ви прожили в США? Ну, щоб не збрехати, 11 місяців. 11 місяців. І з всіх цих 11 місяців ти працював в Зарі? Місяців 8, я думаю. Перші місяць-два треба було роботу шукати, документи оформлювати і таке інше. Нормально. Хорошо. А не було там бажання? Ну, ти в яких ще штатах був, кроме Вашингтон, чи ні? Дивись, давай зразу відповім на не було ще бажання. Який момент? Коли ти переїжджаєш в нову країну, наприклад, та ж сама Канада, чи та ж сама Німеччина, чи Америка, перші там десь 3-6 місяців йде процес адаптації, як на мене.
Тобто я помітив, коли я приїхав сюди перший раз, я тут пробув 5 місяців, мені тут взагалі не подобалось. Ну, перший раз? Перший раз приїхав, ну там принаймні перші місяці 4, мені взагалі нічого не подобалось тут. В Торонто? Ну, в Торонто, Міссісазі, Оквіл, ця вся ерія. Мені не сильно подобалось взагалі. Коли я приїхав в Штати, я думаю, боже, куди я попав? Серйозно? Типу, там, де ми жили, оце місто, там проблема в тому, по-перше, там бомжів багато. Бомжів. В Торонто, я був ще тут, наприклад, в Монреалі, бомжів як таких, ну, практично нема, відносно, якщо порівнювати. Угу. От. А в Вашингтоні їх дофіга, якщо чесно. І оцей момент мене дуже дивував, плюс там набагато більше наркотиків, там всі курять навколо тебе і так далі. Тут не настільки. Ну, типу, тут теж є, але тут не настільки я взагалі. Я думав, що в Канаді прям взагалі тут розврат. Ні. Там, типу, більше? Там набагато більше. Типу, я бачив, як наркотики на вулицях продають. Ну, тобто, це ж... стоїть поліція, там стоїть якась охорона, чувак підходить, дає пакетик, той дає йому гроші, там поцілувались образно і розійшлись. Все гуд. Окей, ну, тобто ти більш ніде, нікуди не їздив, да? Плоч, ти тільки в цьому штаті жив, чи все-таки було можливість? Я їздив. Я був в Вашингтоні, в Орегоні. Ну, таке, якщо поїхати подивитись на довгий час. Угу. Плюс я зі штатів їхав в Торонто на машині. Там 4 тисячі кілометрів. От. Угу. Ну, трохи є. Тобто там в сумі десь, напевно, 10 штатів було. Там, типу... Ой, треба всі згадати. Вайомінг, далі, ну, з Вашингтона поїхали ми в Юту, далі з Юти, мені здається, Вайомінг, Небраска, Айова, Іллінойс були штати, Мічиган, що там ще? Ну, ще якісь там декілька штатів. Ну, коротше, там, всю... там з одного узбережжя на інше. Тобто ти приїхав в половину США? Ну, ми машину просто купили, в нас же машина була. А тут ти продав машину? Ні, вона перереєстрована. Так вона вас залишила ще? Так, да, вона тут є. А, тобто тебе права є? Ну, я маю є? На увазі, ми купили машину і приїхали. В мене нема. Це не я їхав. Ага. В мене, типу, як? Я міг здати на права в Канаді перший раз в 22-му році, вирішив не здавати, бо я їду. Угу. В Штатах я вже теж збирався здавати, вже вирішив не здавати, бо я їду. Окей. Зараз приїхав сюди, нарешті здав на G1. Але, типу, мені ще чекати там 7 місяців, коротше, щоб здати на G2. Да. G2, в мене така ж сама ж штука, але в мене, я просто сам тянув, я міг зразу здавати, в мене права були українські, до мене 2 роки, то я міг здати тільки на G2. Зараз, походу, можу вже на G4 не роздавати. Ну, я зараз буду здавати на G2. Окей, а чого вирішив їхати в Канаду обратно? Якщо тобі тут не сподобалося, як ти сказав, перший раз, і знову ж таки рішила в Канаду? Дивись, в принципі, моя задумка була така, що... Приїхати сюди, в принципі, подивитись на крайняк, можна отримати тут піар. Ну, батьки точно отримують, тому що зараз є програма, оця, типу, Ukrainian Reunification, чи як вона називається, це, що якщо в тебе є родич. У вас де родич тоді? У мене мама, брат рідний, живе тут 20 років. Ага. От. І, типу, що можна отримати піар. В принципі, чому б не отримати, тому що в Штатах ситуація з тим всім непонятна, і легалізовуватися не стільки просто. А, ну, да. Типу, моя задумка в тому, щоб... Ну, я приїхав сюди, тут якийсь час побуду, можливо, отримаю піар, може ні, і поступати в Штати. В принципі, я вже поступив, типу, в мене там є стипендії, я нарахував, ну, десь від там 500 до 650 тисяч в діапазоні такому в різних універах. І я можу вибирати або цей рік, або наступний рік пробувати готуватись, типу, в топові вузи. Ти будеш поступати в США? Типу того. Тобто, коротше, основна причина, я так розумію, з-за того, що не можна було легалізуватись там, так? Легалізуватись плюс теоретична безпека. Два моменти. Ну, типу, мені без різниці, як так, мені нормально. Але там, що батькам, що малому, ну таке собі. Тут було краще, так? Тут безпечніше набагато, тому що в Штатах були ситуації, коли я там їхав на автобусі і бачив труп, коротше, білою простинею накритий. Або там, як в будинок, коротше, спецназ заходить з автоматами, там 20 чуваків, грубо кажучи, наприклад. Або в них є програма в Штатах спеціально, що ти дивишся, типу, там, shooting alert в плані оцих от перестрілок, оцього всього. І там я, наприклад, виходив з автобуса, прийшов додому, дивлюсь, там, коротше, перестрілки, 5 людей поранено. Там, де я з автобуса вийшов 10 хвилин тому. Або там місце, звідки я зранку виїжджав завжди, типу, зі станції. Там 2 людей вбили. Ну, тобто, такі моменти були. Що таке були. Преступність там? Ну, Вашингтон ще відносно безпечний. Але, ну, відносно безпечний? Це, типа, просто так якось співпало, я б сказав. Ну, скоріш за все. Я зрозумів.
Тобто, ну, я так зрозумів, що основна причина була це то, що тут в Канаді легше отримати документи. В принципі, ти собі тут, ну, не ти, а батьки получать легалізацію і зможуть далі собі працювати на паспорт. А ти будеш поступати в США все-таки, помиш? Типу, в мене є два варіанти. Або я зараз буду їхати, типу, вже на вересень. Один варіант, але я не впевнений. Типу, я буду ще запрошувати додаткові стипендії і дивитись по ходу. Мене взяли плюс-мінус сюди, куди я хотів. Там в Бостоні, в Майамі, в Лос-Анджелесі, ще десь там, ну, хорошо, в Чикаго. Яка спеціальність? На що ти взагалі? Чесно, цей рік я до вступу готувався 2 тижні. Ага. Щоб ти розумів, в універ я вибирав 10 днів, і потім після того було 4 дні, щоб документи всі оформити, написати ті всі есешки, штук 40, коротше, і то все. От, тому спеціальності я вибирав на рандом, там то комп'ютер сайенс, комп'ютерні науки, типу, там то якась бізнес-аналітика, то просто, як це не знаю, аналітика даних українською, от, аналітика даних та й таке. Інтересно. Ну, тобто варіант поїхати в США в тебе є. Тобі по факту там більше сплю, чи ти в Канаді не поступиш там учитись? Чи в Канаді тіпа не так все просто? Чи як? В Канаді поступити легше. Окей, легше. Ну, стипендія також? Відносно. Стипендії, можливо, якісь і є, але треба, по-перше, дуже постаратися, щоб їх отримати. Тут стипендіями гірше. Фінансування в вузі менше, по-перше. Ну, якщо це говорити про топові державні. Наприклад, той ж University of Toronto. В нього легше поступити, ніж в вузи, в які я поступив в Штатах. Але прикол в тому, університет в Торонто якийсь там 30-й в світі, а ті вузи там 100-150-ті, до прикладу. Тобто в Канаді поступити легше в топові вузи, але одночасно, перше, загалом я хочу їхати в Штати, такий момент, а другий момент в тому, що ну, важче отримати стипендію, як на мене. Інтересно. Ну, точніше, можливо, і навіть не можна повно отримати, тому що тут бюджети малі в державних вузів. Тобто ти на цьому фоні вирішив все-таки, що будеш поступати в США, поступаєш і плачеш. Як це взагалі відбувається? Ну, ти поступаєш, тобі типу, дають візу, да, якусь там? Дивись, зараз я, наприклад, поступив, мене прийняли в якісь вузи, да? Далі я проходжу з ними інтерв'ю. Ну, не всі хочуть, дехто не хоче. От, я проходжу інтерв'ю, після того, як інтерв'ю проходить, вони кажуть, беруть, не беруть. Якщо вони мене взяли, вони мене просять про документ, що в мене там на рахунку, чи зможу я якийсь там час покрити, типу, житло, навчання і таке інше. А друге, треба подаватися на візу, F1 віза, студентська віза. Типу, треба зібрати документи, показати тобто, докази. Не вони тебе подають, ти сам потім подаєш, після того, як тобі одобрення прийшло від вузу, правильно? А, теоретично вуз мене, ну, чесно, я в це на 100% не вникав, як так сильно. Тому що я не впевнений, що я цей рік взагалі поїду. Ну, буде видно. От. Якщо та, то в мене є людина, яка в цьому розбирається. Але загалом, наскільки я розумію, я вибираю вуза, чи мені потрібно, щоб він мене, типу, спонсорував на цю F1 чи ні. Ну, типу, в плані, як спонсор, щоб він показав, що я чого їду, я їду до нього. Да? Угу. От. Але документи все одно ж самому треба збирати. А, тобто мене ну, це саме цікаво. Тобто документи робиш всі сам. Я думав, що вони типу, все під ключ роблять. Ти поступив і тобі дають візу хоба. Не так то просто. Ти все одно співбесіди приходиш і то все. Ну, типу, як стандартна віза. Ну, по ідеї. Просто вони тільки запрошення відправляєш, а типу, ти їдеш на них. Класно. Тобто, ну, а батьки будуть залишатись тут? Типу, да, по ідеї. Я не знаю, як це буде. Що? В Україну не плануєте? Без поняття. Скільки твоєму брату років? 13. А, малейший теж, не? Він десь тут в школу ходить, садик, що? Не, в школу. Як йому канадські школи? А, 13 років, типу. Які садик? Канадські школи? Не. Ну, зараз не будемо про дискримінацію так сильно, але просто один факт. В Штатах він, коли ходив в школу, він казав, що такий момент, типу, що в нього в класі дуже багато там, ну, темних, там, азіатів, ну, взагалі, нашої національності практично людей нема. Okay. Ну, не так багато, так? Коли він приїхав сюди, він, ну, не коли приїхав, коли він тільки їхав сюди, він дуже хотів сюди, він казав, що піде в любу школу в Канаді. І потрапив він в школу тут в центрі. І він там один з білих, грубо кажучи, в своєму класі. Один? Ну, типу, да. І що? Ну, нічого. Не пресують? Ні, не пресують. Всякі слова цікаві іспанською вчать його. Типу, матів. Прикольно. Ну, їм подобається взагалі
канадська школа. В принципі, так. Да. А з англійською як в нього? В нього цікава англійська. Чому цікава? Якщо йому щось треба, якщо, наприклад, йому треба в Apple подзвонити, сказати, що він здав телефон, а йому гроші не вертають, чи там в мобільного оператора ж інтернет відрубили, чи щось такого плану, він дзвонить, він вирішує, він їм буде дзвонити 10 разів, і він про все домовиться. Але коли щось типу так треба, то він каже: ой, сорі, я погано англійську знаю, давай йди, давай йти, коротше. Тому я відходжу в бік, він просто сам лишається, тоді він говорить. Насправді він знає англійську. Ну, то типу, да. Він спокійно там ходить, а він в школі вчиться, ну що він не знає, ну чому, камон, що це? Я зрозумів. Ну коротше, на даний час ти ближайших півроку будеш, а наскільки в тебе, до речі, ти кажеш, ти не знаєш, чи ти поїдеш в туди? Дивись, мені треба відповідь їм дати десь орієнтовно до 1 травня. Чи я їду до них, чи не їду. В цьому році? Чи так, вже. А в наступному році ти опять будеш подаватися? Дивись, який варіант. Я, якщо зараз не беру цей варіант, ну, не вибираю те, що я маю, оці от варіанти, з них я не вибираю те, що мене цікавить, типу, я готую ще раз і подаюсь окремо. Але зараз в Штатах вводять таку штуку, як обов'язково ЗНО, ну, не всіх вузах, але деякі вводять. Бо, типу, під час корони його скасували. От, для вступу. І, може, треба буде здавати їхнє ЗНО. І, типу, як здам їхнє ЗНО вже, буду подаватись по новій. Прикольно. А, хорошо, а в Канаді ти ж отримав work permit на 3 роки, правильно? Да. Тебе ж не пройшло ще? Ні. Скільки в тебе ще по часу? В мене до квітня 25-го, вроді. А коли ти приїхав? 22-го? 22-го в червні. А, тобто ми приїхали практично одинаково. Ти приїхав в червні, а я приїхав... Ну я коли поїхав, я тебе бачив. Де? В тіктоці чи ще десь. Ти коли поїхав, то ти мене бачив. Я зрозумів. Якісь відоси. А я приїхав в вересні, 21 вересня. Тут там 3 місяці, умовно. Плюс-мінус. Тоді краща ситуація була, як на мене, і по роботі, і по цінах, ніж зараз. Ну так, напевно. Ну це ми потім вже обсудимо в наступних відосах, яке життя воно зараз в Канаді. Ну, коротше, в тебе в планах вернутися в США. Да. Поступити в вуз, отримати якесь образування, условно там. Слухай, з приводу стипендії. Тобто стипендії, ти скажеш, скільки там? Ну, от давай простому мінімально візьмемо, скільки? 30 тисяч доларів дають? Це типу як зарплата? Тобі треба заробити ту стипендію. Як заробити? Ти пишеш там пару есе, розкриваєш себе, вказуєш, що ти робив за останні там 3-4 роки, всі твої активності. І потім вибирають, в них є якийсь там ліміт, скільки вуз може дати стипендій. Да? Є вузи, які мені дали, там один вуз міг дати мені на 4 роки там мінімально це 56 тисяч. Ну, типу, це фігня. Тобто це як зарплата? Це не зарплата, це покриття навчання в них рахується. Покриття частини навчання. А, тобто, типу, вони просто закривають навчання частично? Да. А, тобто, тобі ще треба платити за навчання? Так. Да. Тобто, максимально, що мені зараз дали, це 200 штук на 4 роки, 50 тисяч в рік. Ну, там, плюс-мінус. І скільки тобі треба докинути? 192. І скільки тобі треба докинути? Але, щоб ти шарив, це дуже дорогий вуз, і мені ще треба докинути десь 1120 за 4 роки. Тому... Я то собі, знаєш, що надумав, думаю, стипендію. Тобто ти на цю стипендію там будеш жити. Та, не так то все просто. Та, ну конечно. Ладно, інтересна штука, потім щоб теж розповісиш. Це взагалі не просто, і типу, навіть стипендію отримати не так легко, в принципі. Тому що в Штати поступити найважче. У мене знайомий поступив в Оксфорд в Британії. Там відсоток прийому в Оксфорд є вищим, ніж відсоток прийому в якісь леві вузи в Америці. Ну, не в любі, ну такі, не прям топові, там топ-100 Америки. Типу, Гарвард і Оксфорд, вони вроді на одному рівні, да? Але в Гарвард відсоток прийому там 3,5%, а в Оксфорд там 21. Ну, типу, тобто там даже не тільки стипендію, а загалом поступити ще треба. Прикольно, цікаво, цікаво. До речі, живе в цьому будинку. Кінотеатр на 45 людей. Я не знаю, як туди влазять, але прикольний кінік. Будинок прикольний. Ти, до речі, квартири в будинку є? Чи ну, квартири в будинку є вільні? Вільні, так, да, є. Хто хоче, можете писати. Да. Тут, до речі, українка на рецепції, так що можете приходити сюди, я вам ще дам скерування, там, 500 баксів поділимо між собою, залітайте. О, оце ще, бачите, фішечка. 500 баксів скидочка на цьому, плюс до всього... Що й українка, не треба взагалі нічого на англійську знати. Так. Плюс, якщо що, є преподаватель по англійському. Ось він сидить. Да. Ну, супер. Інстаграм відмітимо, кому буде цікаво, можете написати Вові, він розкаже про свої послуги. Та й, в принципі, підписуйтесь, хороша людина. Я, до речі, постійно, хто підписаний на мій YouTube-канал і на цей, як я на TikTok, всі бачу, що я займаюся англійською, так я займаюся з ним. Так, він вчиться зі мною. Да.
Коротше, прогрес поки що є, а там далі буде видно. Да. Дякую тобі за відео. Ну, це таке міні-коротке відео було. Я думаю, що далі ми ще декілька точно знімемо якихось таких подкастних штук. Розповісти ж взагалі, мене цікавить от загальна інформація про США, і от дуже цікаво стало з приводу подачі, тому що я, ну, на універ, тому що я тут думав, що там це стипендія тобі, по як зарплату ходиш, типу ти 20, цих 200 тисяч вже зділять на це. Ні, типу шариш, можливо отримати там навіть повне фінансування і стипендію, але даються тільки топові вузи, типу там Стенфорда, Гарварда. Один з яких я пішов, я міг отримати стипендії повні в декількох, але я просто не встигав по дедлайну. Типу я подався запізно, вони мені мали б дати, тому що вони сказали, що вони, типу, вражені моїм підприємницьким духом, коротше, як я на інтерв'ю був, і вони мені могли дати. І я туди хочу, тобто на краняк, на наступний рік я просто переподамся, але раніше. Я зрозумів. Тобто часу мало зараз для подачі тебе, Володи? Типу, я почав готуватися 31 числа чи 30 грудня, треба, а там взагалі до 1 числа треба було податись. Ну, типу, січня. Я зрозумів, зрозумів. Ну, нормально, нормально. Ладно, ну що, на цьому все. Підписуйтесь на YouTube-канал, ставте пальці вверх, обов'язково коментар там від 4 слів. No. Підписуйтесь на Instagram Вови, підписуйтесь на Instagram мій. Всі ссылки будуть в описі під цим відео. Гарного перегляду. Yeah. Дякую.